В Україні скасували перехід на літній час. Відповідний законопроєкт підтримала Верховна Рада. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Відтак, цьогоріч українці востаннє переведуть годинники на зимовий час у жовтні. А з 2025 року переведень на літній час не буде. Ми запитали у містян, як вони до цього ставляться. Добре, не переводять, значить так треба. На здоров'я так якби не впливало. Треба було раніше там вставати чи раніше лягати. Та й все. Ви знаєте, ми вже привикли до цього, що переводять часи. Може, це якщо вигідно государству від цього, а нам, як пенсіонерам, ви знаєте, ну от діти, наприклад, ходять в школу, в садик, наприклад, от. И может это, конечно, влияет на то, что раньше вставать. Сейчас вообще не до часу. Хоть час часом вперед, хоть часом назад. Ребят, сейчас такое творится, без света. У нас мысли все там. А нормально, зачем это делать? Ну, не для чего. Людям там можно перевестись. А как корове объяснить, что сегодня ее на час раньше будут, допустим, доить? Ей же нельзя объяснить, что сейчас время перевели, и тебя будут не в 12, допустим, доить, там, а в 11. Для меня добре. Чтобы не... Потому что уже надоело, не поймешь, где день, где ночь.